Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Під час візиту до Миколаївщини президент України Володимир Зеленський запропонував звільнитися виконуючому обов'язки голови Миколаївської облдержадміністрації. Жінка, що вижила під час дорожньо-транспортної пригоди у Первомайському районі, знаходиться у важкому стані. Кандидата у народні депутати України знайшли мертвим на робочому місці. Президент України Володимир Зеленський запропонував виконуючому обов'язки голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеславу Боню написати заяву про звільнення. Це сталося сьогодні під час візиту президента до Миколаївщини. Уже третій рік отримав дозвіл на землеотвод. Абсолютно всі документи лежать, абсолютно всіми структурами согласовані, департаментом юридичним, департаментом АПК. Всі ждуть одної тільки підписи. Кого? Господина Боня. Третій рік. Яке підприємство? Екотранс. На письма, які ми множество присилали, ніякого відповіді. Ви відноситесь взагалі? Я нормально к людям відношусь. Простите, розкажіть, пожалуйста, я договорю. Ні, ну я смотрю на його лице, я бачу, що чесний парень. Я виконую обов'язки з 11 червня. За цей час я всі... А ви вже працювали? Ну, я працював, але це не моя компетенція. Яким ви були? Першим заном. Ну. Це не моя компетенція. Та ви все знали, що відбувається? Що ви придумуєте? Звісно, знав. Все ви знали. Я взяв всі розпорядження. Все ви знали. И то, что они пишут, и прекрасно, вы все это делаете, такое выражение лица, как будто вы вообще ни при чем, первый раз вы пришли, тут 15 дней работаете, как вот Федер. При чем? Каже. При чем? Ну при чем? Ну так а что, как к скотам людям относится? Я не отношусь до людей, как до скотов. Так вы ему сейчас ответьте предметно, дай бумагу, я тебе напишу отвод, помогу тебе. Что вы сейчас ему, где этот парень, куда он? Я отправил все справы, которые были на момент моего... Коли я вступив в повноваження, я відправив всі справи на повторний розгляд. Зараз я отримую відповіді від геокадастру, від профільного департаменту. Там справки постарівали. У вас зарплата, це вони платять податки. Ви ж це розумієте? Структурно в голові треба все поміняти, щоб зрозуміти, откуда взагалі ці гроші. Говорили, что вы не хотите работать с Владимиром Александровичем, вы хотите написать заявление. Я сказал, что я не планую працювати. Ну так я еще и напишу заявление. Нет, так нема питань. Ну. Все, порешали. Так же что в Николаеве? Порешали? Є певна процедура, приходить голова адміністрації, ми пишемо заяву. Якщо треба написати заяву за власним бажанням, я її сьогодні готовий написати. Домовились. В'ячеслав Бонь про свої мотиви написати заяву сьогодні нічого не говорить і не коментує. На звернення журналістів Суспільного не реагує. Стосовно призначення нового голови облдержадміністрації, президент України Володимир Зеленський сказав, що на сьогодні такої кандидатури немає. Володимир Зеленський сьогодні поїхав і на трасу Н-14 Кропивницький-Миколаїв. З таблицями і розрахунками президента на трасі чекають місцеві посадовці. Виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг Миколаївської області Андрій Максименко говорить, що на ремонт траси Н-14 потрібно 1,5 мільярда гривень. В цьому році готові освоїти 500 мільйонів. Проблемною трасою він також назвав Н-11 Миколаїв-Дніпро, на ремонт якої потрібно додатково 1,8 мільярда гривень. Ми провели переговори з білорусами. У нас зараз працює білоруська компанія, ТРЕС номер 8, як на цій дорозі Н-14, так і на дорозі Н-11 на Дніпро. На сьогоднішній день вже 4 підрядника. У нас, якщо раніше працювало 2 підрядники, то на сьогоднішній день 4 підрядники. Директор департаменту антимонопольного комітету Юрій Литвин говорить, що зараз триває розслідування стосовно порушень тендерного законодавства. Претензії, говорить Юрій Литвин, є і до організаторів торгів. Наразі в антимонопольному комітеті перебуває близько 20 справ та досліджень, 18, які мають ознаки зловживання. В тому числі по даному участку дороги, де приймали участь у тендері «Роздорстрой» і «Альтком». І ці дві компанії ходять парами, як ми спостерігаємо, на всі тендери в Україні. Ви можете захистити людей, які будують дороги? Так. Можна захистити? Так. Можна щоб зробити так, щоб їм не дзвонили, не погрожували, щоб вони участвували в тендерах? Можна це зробити? Так, точно. Будь ласка, наведіть порядок. Зрозуміло. Володимир Зеленський також пропонує залучати на ремонт доріг кредитні гроші. І пообіцяв, що до кінця 2020 року трасу Н-14 відремонтують. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини UA Миколаїв. Долю колишнього крейсера «Україна» сьогодні вирішували на Миколаївському суднобудівному заводі. Президент України Володимир Зеленський відвідав підприємство.
Об 11:15 біля будівлі Миколаївського суднобудівного заводу збираються миколаївці. Хочуть зустрітися з президентом. На територію заводу їх не пропускають. Об 11:35 територію заводу покинули кінологічна та вибухотехнічна служби. О 13:10 президент України Володимир Зеленський приїхав на територію Миколаївського суднобудівного заводу. Здрасте. Вирушив на екскурсію на ракетний крейсер «Колишній Україна». Міністр оборони України Степан Полторак доповів про сьогоднішній стан крейсера. Він зараз знаходиться в такому стані, коли практичне оснащення, озброєння непридатне до використання. На ньому знаходиться і озброєння, і оснащення тільки російського виробництва, яке, в принципі, устаріло і навіть для Російської Федерації. У нас не виробляється? Воно не виробляється і в нас, і в нас більшості із озброєння, яке стоїть на цьому крейсері, знято з виробництва і в Російській Федерації. Завдання, яке покладено на цей крейсер, це супроводження авіаударних групувань на велику відстань. В принципі, таких завдань в Україні практично немає, тому його використання як крейсер ми рахуємо недоцільним. Пропонуємо його розглянути, можливість його демілітаризувати, для того, щоб ми те оснащення, яке стоїть на ньому, яке ще придатне, ми могли використовувати для модернізації наших суден і кораблів. Степан Полторак пропонує президенту України Володимиру Зеленському винести питання демілітаризації корабля на розгляд уряду. Мені здається, що до того, щоб воно стало на уряд, я маю на увазі, і до того, щоб робити демілітаризацію, так, ми повинні розуміти, що у вас є щось на заміну, так? У вас є якесь, ну, якась пропозиція? Пане Павло, так, ми працюємо над створенням корвета. Володимиру Зеленському показали макет корвету та розповіли про перспективи будівництва цих суден. Корвет, він повністю відповідає стандартам Альянсу. Він по стандартам Альянсу зроблено. Озброєння, техніка, засоби зв'язку, навігація повністю відповідає стандартам Альянсу. Те, хотів запропонувати вам порівняльну характеристику, те, що стоїть подібні корвети подібного класу в Україні, те, що ми плануємо зробити, в Російській Федерації і в Туреччині. Ви бачите, що, наприклад, на як ракетний комплекс на цей корвет ми плануємо поставити вже наш ракетний комплекс, який ми плануємо оцей, завершити державне впорування до кінця цього року. Це буде наш ракетний комплекс, який буде дешевше, і який буде дасть робочі місця і на заводах виробника, і, звичайно, що тут. Тобто ви гадаєте все-таки правильне рішення продати крейсер і будувати 4 корвети? Так. Жалко. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на ЮА Миколаїв. Чоловік та дві дитини загинули вночі внаслідок аварії поблизу села Лукашівка Первомайського району Миколаївської області. Стан жінки, яка перебувала в машині з загиблими, залишається стабільно важким. Про це повідомив завідувач хірургічним відділенням Первомайської лікарні Юрій Коломієць. Із чисельними травмами жінку госпіталізували до Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні. Хвора доставлена з дорожньо-транспортної пригоди в вкрай важкому стані, з множинними ушкодженнями. На даний час знаходиться в реанімації, проводиться протишокова, діагностична та лікувальна програма. Зараз вирішується питання по відношенню оперативного втручання необхідності. Визвані спеціаліста з Миколаєва, як обласний торакальний хірург, обласний абдомінальний хірург. Рішається питання, проводиться діагностична лікувальна програма зараз. 17 липня приблизно о пів на першу ночі на 46-му кілометрі траси Н-24 зіткнулися рейсовий автобус «Неоплан» та легковий автомобіль «Сітроен». Автобус прямував маршрутом «Залізний порт» – «Шепетівка». Внаслідок лобового зіткнення автомобіля «Сітроен» та пасажирського автобусу «Неоплан» на місце події від отриманих травм загинув водій першого 1984 року народження. Рятувальники деблокували тіло загиблого.
двох дітей та жінку до прибуття рятувальників госпіталізовано до лікувального закладу. Від отриманих травм хлопчик 2007 року народження та дівчинка 2014 року народження померли. Мати 1983 року народження у тяжкому стані перебуває у реанімаційному відділенні лікарні. Двоє водіїв та пасажири автобусу травм не дістали. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Наразі встановлюються всі події та призначено ряд відповідних експертиз. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні в поліції висунули ще одну версію щодо справи загиблого кандидата в народні депутати України по 132 округу Василя Мосякіна. Доведення до самогубства – це підтвердила речниця Нацполіції Інна Парфенова. Поліцейські відкрили додаткове кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання від обмеження до позбавлення волі на строк до 3 років. Основна версія слідства – самогубство внаслідок вистрілу з рушниці, розповіли в Первомайському відділі поліції. Рушницю, яку було вилучено на місці події, вона зареєстрована за загиблим. З 9 ранку заїжджав загиблий на підприємство, був нормально в доброму настрої, тобто нічого такого не передувало, ні на що не скаржився, тобто знаходився сам в боксі, тобто на даний час теж. Тобто все, на даний час все відпрацьовується, всі версії відпрацьовують. Тіло 56-річного Василя Мосякіна знайшли 16 липня близько 19:30 на території комунального підприємства, яке він очолював в Первомайську. Охоронця, який почув постріл 17 липня, немає на зміні. Підлеглі загиблого кажуть, протягом дня в поведінці директора нічого дивного не помічали. Не бачив, не замічав за ним такого. Постійно веселий, попили кофе, він сів поїхав та й все. Василь Мосякін був також депутатом Первомайської міськради. Останні 4 скликання, говорить секретар міськради Сергій Бондарчук. До Верховної Ради загиблий балотувався від опозиційного блоку. В нього був досить великий досвід у будь-яких напрямках, в нього було досить багато людей, знайомих, які б його підтримали в будь-якій ситуації. Я не вірю, що були моменти, з яких він не міг би виклутатися. Тобто я з ним кожного дня спілкувався, вчора ми переписувалися з ним, я допомагав, консультував його в його певних політичних зараз програмі по його балотуванню. Ось буквально вчора в обід ми переписувалися з ним, жодних якихось натяків чи ще щось, я від нього ні вчора, ні раніше не чув. Я його дуже добре знав, я не можу повірити, що ця людина могла таке вчинити. Однак слідство покаже. Поховання Василя Мосякіна відбудеться 19 липня. Катерина Балеєва, новини ЮА Миколаїв. Патрульні поліцейські впроваджують у Миколаєві проєкт «Безпечний двір, безпечне місто». У його рамках спілкуються з жителями будинків, вказують на небезпечні ділянки поруч з домом, розповідають про правила поведінки у дворі, говорять з дітьми про незнайомців, вчать правилам дорожнього руху. Денис Сісін – мешканець будинку номер 7, що на вулиці Генерала Свиридова в Інгульському районі міста. Поспілкуватися з поліцією привів свого 8-річного сина. Те, що відноситься до дітей, ну, ви бачите, позаду мене дитячий майданчик, тут бігає достатньо велика кількість дітей, тому безпека, бачите, є дорога, тому безпека тут, звісно, має значення велике. Так ми проводимо зі своїми дітьми вдома якісь роз'яснення, але якщо приїжджає поліція, то дітлахам, звісно, це там вау, ефект вау є, поліція. Повертайся, ось так. Хто може переходити дорогу? Мені можна йти? Так. Да, я поїхала. А я? Так. Точно? Так. Точно, точно? Так. Хорошо. А ви можете переходити? Ні, молодці. Отже, на груди і на спину регулювальнику, так? Ми йти, їхати не можемо. Сергій Філонов мешкає в цьому дворі. У чоловіка є плани зробити тут сусідську варту.
Знаю про цей проєкт, що він є у Львові, у Києві, але те, що вже в нашому місті, це для мене новина, приємна новина. І, скажімо так, я буду своїми силами, своєю агітацією агітувати людей, тому що це, скажімо так, спокій кожного з нас, хто проживає в цьому будинку, в цьому районі. Допустимо, ну от я там виходжу ввечері, там є там 2 години. Тобто я, допустимо, прогулююсь по тому ж району. Якщо я бачу якесь правопорушення, тобто там паркування на газоні, чи там драка, чи ще щось, скажімо так, я набираю ту же поліцію, тому що в мене немає повноважень, допустимо, задержувати їх. Я маю право виконувати тільки громадське задержання, затримування. Тобто, коли я, скажімо так, не хватаю чоловіка там за руку чи там заламиваю, а я не даю йому просто втекти з міста події. Ну, тобто, так от я кажу, не відходь, зараз прийде поліція, то будемо розбиратися. Інспекторка із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Юлія Рябокінь розповідає про мету акції. Те, що поліція і громада, вони роблять одну справу, вони роблять безпечним наше місто. Ми проводимо з дітьми профілактичні, ознайомчі такі бесіди на тематику, як поведінка з незнайомцями, нагадуємо, як потрібно себе поводити на канікулах, як поводити себе на воді і, звичайно, нагадуємо їм правила дорожнього руху. З дорослими говоримо про те, виясняємо, які в них є проблеми в їхніх ОСМД, що їх турбує і яким чином ми, саме поліція, можемо їм в цьому допомогти в вирішенні цих проблем. Проєкт «Безпечний двір, безпечне місто» триває. Патрульні поліцейські планують щонеділі проводити подібні зустрічі з жителями Миколаєва. Катерина Балєєва, Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. Вихованець миколаївського футболу Владлен Юрченко став гравцем Луганської «Зорі». Про це повідомляє офіційний сайт клубу. На фото Владлен Юрченко та генеральний директор «Зорі» Сергій Рафаїлов. Півзахисник підписав контракт терміном на 2 роки. У «Зорі» 25-річний футболіст виступатиме під 80-м номером. Нагадаємо, Владлен Юрченко виховувався у ДЮСШ «Миколаїв». У 2010 році став гравцем Донецького «Шахтаря». У 2011-му на правах оренди виступав за маріупольський «Лічівець». З 2014 року грав за кордоном. 4 роки Владлен Юрченко виступав у Німеччині за леверкузенський «Байер». У складі фармацевтів зіграв 18 ігор, забив 3 м'ячі і віддав 1 результативну передачу. У сезоні 2018-2019 українець був гравцем данського «Вейле». У 19 матчах за цю команду Владлен Юрченко забив 3 м'ячі та віддав 4 результативні передачі. Але це не допомогло клубу зберегти місце у данській суперлізі. Після закінчення сезону скористався пунктом у контракті, де було вказано, що гравець може анулювати угоду у випадку пониження команди у класі. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора!